Нові акції протесту у Мінську. Люди висловлюють підтримку репресованим опозиціонерам. Виховання чи покарання? Чому директорка школи написала заяву поліцію на власних учнів? За етнічними, расовими та гендерними ознаками. Нові стандарти кінопремії «Оскар». Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Комітет із нацбезпеки і оборони скасував заплановане на сьогодні засідання щодо ситуації на Донбасі. Депутати мали б розглянути порушення перемир'я з боку окупантів і загибель українського військовослужбовця. Втім, зустріч відклали. В одного з працівників апарату медики виявили коронавірус. Як зазначено на сайті Верховної Ради, засідання скасовані через режим самоізоляції. Минулої доби на Донбасі на всій лінії розмежування панувала тиша. Небойових травм зазнали двоє армійців. Під час інженерних робіт рвонула міна. Обом оперативно надали першу допомогу і шпиталювали. Стан їхнього здоров'я задовільний. Столична поліція встановлює обставини нападу на колишнього політв'язня Кремля Володимира Балуха. Зараз він у лікарні. У потерпілого черепна мозкова травма, зламана рука і ключиця. Правоохоронці з'ясували, що напередодні чоловік разом з іншим екс-бранцем Москви святкували річницю визволення у закладі у гідропарку. За яких обставин стався напад, досі невідомо. Поліція розшукує і допитує очевидців. Уже знайшли сумку потерпілого з його особистими речами. Справу розслідують за статтею «Розбій». Нагадаю, Володимир Балух, український активіст із Криму. У серпні 17-го року окупаційна влада засудила його до 3,5 років ув'язнення. Рік тому його повернули в Україну під час обміну полоненими. Сьогодні вранці у Мінську схопили ще одного члена президії координаційної ради Максима Знака. Про це повідомляє Белсат. За даними ЗМІ, чоловіка біля офісу посадили у мікроавтобус без номерних знаків. Такі зазвичай використовують силовики і вивезли в невідомому напрямку. Через ситуацію із затриманням іншої опозиціонерки Марії Колесникової США розглядають можливість запровадження додаткових санкцій проти Білорусі. Про це йдеться у заяві держсекретаря Майка Помпео. Колесникову намагалися депортувати напередодні до України разом із двома її соратниками, але та розірвала свій паспорт і вистрибнула з машини. Припускають, що нині жінку тримають у прикордонному загоні. На підтримку Колесникової та інших репресованих у Мінську влаштували акцію протесту. Затримали майже 150 людей. Латвійський уряд виділив 50 тисяч євро на лікування потерпілих від силовиків у Білорусі. Про це у Твіттері повідомив глава латвійського МЗС Едгар Рінкевич. За його словами, шестеро білоруських громадян вже пролікувалися у Латвії. Понад 40 отримали політичний притулок. Від початку протестів у Білорусі, що тривають вже місяць, затримали більше як 7 тисяч мітингарів. 250 із травмами опинилися у медзакладах. Щонайменше п'ятеро демонстрантів загинули. І в Білорусь прибудуть військові з Росії та Сербії. Про це повідомляють на офіційному телеграм-каналі Міністерства оборони країни. Тактичне навчання «Слов'янське братство 2020» відбудуться на Брестському полігоні під керівництвом командувача силами спеціальних операцій Збройних сил Білорусі. Мета вишколу – відпрацювати техніки боротьби з тероризмом. Конгрес США закликав Дональда Трампа провести власне розслідування щодо отруєння російського опозиціонера Олексія Навального. Якщо застосування хімічної зброї підтвердять, конгресмени наполягатимуть на запровадженні додаткових санкцій проти РФ. Найдієвішими вони вважають зупинення російського північного потоку 2. Через отруєння Навального Франція вже скасувала двосторонні переговори з міністрами закордонних справ і оборони Росії. Вони мали відбутися наступного тижня. Навальний перебуває у берлінській клініці Шаріте. Німецькі фахівці підтвердили наявність в його організмі нервово-паралітичної речовини групи «Новічок». Два дні тому Навального вивели з коми. В Україні за попередню добу рекордна статистика пацієнтів, які одужали від коронавірусу. 1157 людей побороли ковід. Водночас 45 українців померли. За даними МОЗу,
На ранок виявлено 2551 новий випадок інфікування. Нині на ковід хворіють більше як 76 тисяч осіб, а загалом ми з початку пандемії в Україні коронавірусну інфекцію діагностували у понад 143 тисяч громадян. З них майже 3 тисячі стали жертвами хвороби. Якщо, наприклад, подивитися на цілому по країні на відсоток летальності від коронавірусної хвороби, то нам є чим пишатися. В нас один із найнижчих відсотків в Європі, 2,1%, це той відсоток летальності, який є на сьогоднішній день в нашій країні. Більш того, якщо порівняти це з початком квітня, відсоток летальності був 3%, а зараз 2,1%. Він майже на 30% знизився. Десятки директорів тернопільських шкіл та дитсадків отримали адмінпротоколи за порушення карантину і штраф 17 тисяч гривень. Про це повідомили в поліції області. Там зазначили, Тернопіль і кілька райцентрів, що перебувають у червоній зоні, відмовляються виконувати указівку про закриття навчальних закладів. Зокрема, правоохоронці склали протоколи на керівників 31 школи і 12 дитсадків. У поліції наголосили, якщо батьки приведуть дітей до освітнього закладу, а вони захворіють на ковід, директорові загрожуватиме кримінальна відповідальність. На дистанційне навчання відрядили 11 початкових класів однієї зі шкіл Кропивницького. У двох учителів підтвердили коронавірус. Тож, від початку тижня у першокласників канікули, а учні других, третіх та четвертих класів навчаються онлайн. Решта вчителів початкової школи перебувають на самоізоляції, оскільки контактували з хворими. Троє людей загинули у ДТП на Дніпропетровщині. Ще одну ушпиталили. Аварія сталася на трасі у Криничанському районі. За попередньою інформацією, водій позашляховика їхав дорогою, де вели ремонтні роботи, щоб об'їхати перешкоду. Вискочив на зустрічну смугу і зіткнувся там із легковиком. Водій та два пасажири останнього загинули на місці. Обставини трошки з'ясовують правоохоронці. Майже мільйон порушників. Такий результат 100 днів роботи камер відеоспостереження на українських дорогах. Водії намагаються уникнути штрафів, ставлять сітки або заклеюють номери. А останнім часом з'явилася нова мода – 3D-номери. Подробиці розповість Ірина Розова. І мені з гарними цифрами, а тепер іще й 3D. Наші водії завжди намагаються якось відрізнитися. 3D-номери – останній тренд автомобільної моди. На вигляд вони як звичайні. Ціни в інтернеті на такий автотюнінг – від 800 гривень. Виготовляють їх на пластику білого кольору, до якого приклеюють чорні символи завтовшки більш ніж сантиметр. Тож цифри і літери стають рельєфними. Кому зробити подарунок класний, лише для себе, то я вважаю, що це ідеально. Номер дивиться дуже красиво на машині. Необычно. Продавці 3D-номерів обіцяють зробити ваше авто оригінальним і помітним. От тільки забувають додати. Бонусом до таких номерів іде штраф, бо за 3D витребеньки на дорогах правоохоронці каратимуть гривнею. Такі знаки не відповідають держстандарту. До того ж, право на виготовлення автономерів належить тільки Міністерству внутрішніх справ. Головний сервісний центр при укладенні договору на виготовлення номерних знаків передає таке право заводу-виробнику. Ось ця інша продукція, яка нагадує номерні знаки, є виключно сувенірною продукцією і не може бути легальною. До речі, популярними серед автовласників 3D-номери стали не так давно. Найголовніша причина – ось, камери відеофіксації на дорогах. Чого тільки українські водії не вигадували, аби уникнути штрафів за перевищення швидкості. І друкували номери на плівці. Через відблиск зчитати символи роботизована камера не могла. Ставили і сітки на номери, і знаки, які зникають. І ось тепер ще й 3D-надписи. Через рельєф камери можуть зчитувати їх з помилками. Він проявляє себе, коли ви дивитесь на нього збоку або згори. І камери спостереження, знову ж таки, камери контролю швидкості, вони дивляться на вас згори. Тобто для камер контролю швидкості ці номери можуть бути нечитаємі, тому що цифри відрізняються в залежності від кута огляду. Утім, щоб водії не обрали 3D-номери, їх штрафуватимуть за це на 170 гривень. За повторне порушення вже на 255. А от іменні номери цілком законні, бо вони є альтернативними. Їх треба реєструвати у МРЕВ і там же отримувати звичайний знак із цифрами і літерами, який водій має надати на першу вимогу. Ірина Розова, Олег Невідомський, телеканал Інтер.
Заручники стихії на Прикарпатті. Жителі села Шишори ось уже третій місяць відрізані від світу. Мости зруйнувала повінь ще у червні, але їх досі не відновили. У водяній пастці опинилося не одне село. Про життя після великого потопу. Жанна Дочак. Гірське село Шишори. Чернева повінь тут майже повністю знищила інфраструктуру. Кілометри берегоукріплені, доріг і три мости. Ці кадри зняті за кілька днів після потопу. Відрізані від світу люди ходять через річку у брід. Минуло майже три місяці. Ми знову приїхали в Шишори. Та відтоді нічого не змінилося. Навіть не потріб, що принесла велика вода. І досі тут. Селяни кажуть, чекали бодай на тимчасовий міст. Та коли зрозуміли, що чекати доведеться довго, самотужки спорудили кладку з дерева, яке принесла вода. Ми кладку ту поставили перед Іваном, а на Івана кладку оцю знесло. Була вода, все. І ми далі там стояли при складі. Упала вода, уручну хлопці затягнули. І далі стоїть. Коли вода в річці піднімається, єдиний спосіб перетнути її – лише спецтранспортом. І тоді всі селяни телефонують до пана Василя. Його старенький ЗІЛ тут на вагу золота. Ну, повірте мені, люди пішли від хати з дітьми. Вертаються додому вже ввечері. Ну, як ці двоє дітей мають із цими з татом і з мамою добратися до своєї хати? Вода йде волом. У сільській раді розповідають, відновлення після повені потребують майже три десятка об'єктів, з яких на сьогодні державним коштом полагодили лише один. Це 60 метрів берегоукріплень з 250. Сільська рада від себе зробила подання згідно тих об'єктів, які були порушені, і чекаємо на отримання коштів. Але на сьогоднішній день не чую. Не бачу, я кажу, ніяких показників чи ніяких листів щодо отримання коштів, щодо відновлення тих об'єктів, які на сьогодні необхідні. У районній адміністрації запевняють, ніхто ні про кого не забув. Відновлення роблять поетапно. 5 мостів уже відремонтували. І наступне на черзі – саме міст у Шишорах. Сьогодні-завтра пообіцяли, що вже будуть кошти, і ми зможемо тоді приступити до ліквідації, але не всі зразу. І зараз друга черга. В Шишорах будемо відновлювати ці мости. Втім, чиновники зазначають, полагодити всі мости в селі цього року не вдасться. Лише один. Загалом по області нині відремонтовано лише 9% від загальної кількості об'єктів, пошкоджених повінню. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Виховання чи педагогічний булінг? У Кропивницькому у школярів рятували кошеня, а директорка школи написала на них заяву поліцію. Пошкодили, мовляв, майно навчального закладу, а отже мають відповісти за скоєне. Олена Бринза побувала на місці і вислухала позицію обох сторін. Урятованого пухнастика діти назвали Вінні. Тепер він живе у дев'ятикласниці Валерії. Дівчина розповідає, кілька днів чула жалібне нявчання в сараї на шкільному подвір'ї. Попросила техпрацівників відчинити стару будівлю, однак ті не зреагували. Тоді старшокласники вирішили самотужки допомогти кошеняті. Відсунули шифер з даху і так залізли в приміщення. Він кричав дуже сильно і нам стало його дуже сильно жалко. В результаті ми смотрели сначала туда через дырки. Мы видели только глазки котенка, слышали, как он кричал, больше ничего не видели. И мы с моей подругой решили залезть на крышу. Потом к нам подошел охранник школы и одна охранница, либо это техработница. И она начала обвинять нас в том, что мы выбили двери. Я и моя подруга Тоня выбили двери. Ну, она на нас кричала. Попри пояснення учнів, директорка викликала поліцію і написала заяву про пошкодження майна. Коли я вже прибігла туди, багато людей було, великий натовп, дитина стоїть, сльози градом. Насправді на той момент мене дуже обурило, що мені не подзвонив директор. Вона, розумієте, ситуація в тому, що можна було забрати дітей до себе в кабінет. По кожній дитині є особова справа, де є номера телефонів батьків. Не влаштовувати той весь цирк, щоб моя дитина стояла при натовпі зі сльозами на очах і пояснювала, що вона нічого не ламала, що вона нічого поганого зробити не хотіла. Я пропонувала одразу, давайте чоловік прийде вас в неділю зранку і зробить це. Сказали, що не треба. Чому?
Ну, сказала, що не треба. Я таку не я буду писати заяву, я нічого робити не буду. Мамочка теж прийшла, ми питалися якийсь компроміс, якусь серединку знайти. Директор Балашівської гімназії показує старий сарай на подвір'ї школи. Нарахувала збитків щонайменше на 2000 гривень. Ось ця сторона була повністю вибита, тобто віра зіяла. Те, що ви бачите, накладений шифер, це все було знято і там також була дірка. Діти знаходилися там. Пояснює, заяву в поліцію на власних учнів написала з виховною метою. Там сума повинна бути на пошкодження майна. Зараз матеріали зареєстровані до ЄО. Проведемо перевірку, опитаємо всіх учасників, а потім буде прийнято рішення згідно чинного законодавства. Розібратися в конфлікті та оцінити вчинок директорки пообіцяли у міському управлінні освіти. А тим часом діти, які врятували кошеня, вже кілька днів бояться ходити до школи. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кропивницький. 14 років у візку. Двоє братів, у яких від народження ДЦП, перенесли чимало операцій. 12 років вони на підтримувальній реабілітації. Однак цього недостатньо, запевняють медики. Потрібне професійне лікування, проте в матері цих коштів немає. Тож жінка просить усіх небайдужих допомогти її дітям стати на ноги. Двійнята Дмитро та Іван народились передчасно, на 7-му місяці вагітності. У них відразу діагностували дитячий церебральний параліч. Тривалий час хлопчики перебували під наглядом лікарів. Щоб діти розвивалися, медики провели чимало операцій. В 3 роки ми робили операцію на так би кранів стеноз в Польщі, в Катовіцах. 4 роки ми робили в Вінниці в тульській операції під надрізки. 5,5 років ми також робили. І в тульській надрізки. 11 років ми робили їм ці кульшові суглоби. І в 12 років ми вже знімали так, якби ті пластини. І так якби, тобто вже Івасик мав 8 наркозів, а Діма 7 наркозів в своєму життю. Ганна Басова не працює, бо синів виховує сама. Жінка цілодобово біля дітей. Для сім'ї кожен прожитий день – це справжній подвиг. Я їх годую, я їх одіваю, вони самі не одіваються поки що. Так, ну, допомагаю, обуваю їх сама. Одного вберу, потім другого йду вбирати. Хлопці вміють самостійно читати і навіть активно користуються телефоном. Втім, зосередитися їм заважає біль у ногах. Мені теж болить ноги, коли я довго сиджу. Майже все своє життя хлопці проходять підтримувальну реабілітацію в обласному центрі для дітей з інвалідністю. Однак лікарі розповідають, для Дмитра та Івана це не зовсім ефективне лікування. У нас недостатня база для лікування. У нас мало тренажерів. Таких дітей не можна запускати, тому що стан їх погіршується. Якщо не надавати реабілітаційні послуги, то дитина взагалі буде скована і перестане рухатися. Неподалік цього центру розташований інший, приватний. Там є спеціальні інструктори та розроблені фахівцями програми реабілітації для дітей із ДЦП. Але таке лікування платне. За 3 тижні перебування тут для Дмитра та Івана потрібно заплатити 136 тисяч гривень. А таких коштів у сім'ї немає. Мама постійно перебуває з ними діточками, і їм потрібна допомога. Тим дітям потрібна допомога. І віра у те, що треба їх підштовхнути трошки. Якщо ще ми разом то все зробимо, і допомога спонсорів, і ті діти підуть. І я просто дуже сильно хочу, щоб вони побачити ще, знаєте, як вони підуть, хоча б на костилях, хоча б як, щоб вони, правда, піднеслися на ноги, бо то є практично мій сенс життя. 11 вересня хлопцям виповнюється 15 років. І єдине їхнє бажання – самостійно встати з візка і піти без сторонньої допомоги. Христина Жанко, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал Інтер. Львівська область. Допомогти двійнятам стати на ноги можете і ви. Для них важлива кожна гривня. Усі реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Світ перетнув позначку 900 тисяч смертей від COVID-19. Від ускладнень коронавірусу померло більше як 901 тисяча хворих. Вилікувались майже 20 мільйонів. Лише за останню добу нових випадків понад 240 тисяч. Найбільше інфікованих у Індії, США та Бразилії.
У Туреччині посилюють карантинні заходи безпеки. Про це повідомили у прес-службі Мінохорони здоров'я країни. Відтепер носити захисну пов'язку потрібно обов'язково в усіх громадських місцях, зокрема на пляжах, на вулиці і на роботі. Якщо у транспорті немає вільних сидячих місць, пасажирів не пускатимуть. Також заборонені масові заходи в кафе і готелях після опівночі. Влада Туреччини вирішила посилити карантин через стрімке зростання числа інфікованих. За минулу добу в країні понад 1700 нових заражень. У Каліфорнії рекордні площі лісових пожеж. Вогонь охопив понад 800 тисяч гектарів. Восьмеро людей загинули. Про це повідомляє «Голос Америки». Зруйновані майже 3,5 тисячі домогосподарств. На місцях працюють тисячі вогнеборців. Утім, приборкати полум'я поки що не вдається. За словами рятувальників, гасінню перешкоджають сильні вітри та спека. А центральну частину США замело снігом. У штатах Вайомінг та Колорадо всього за добу температура впала з 34 градусів до майже нуля. Подекуди вже насипало близько 15 сантиметрів снігу. Раніше у регіоні 2 місяці стояла спека. Раптову зміну погоди неабияк вітали вогнеборці, які тривалий час намагаються локалізувати лісові пожежі у Колорадо. У тамтешніх національних парках уже вигоріло близько 40 тисяч гектарів лісу. Синоптики попереджають, невдовзі на зміну снігопадам прийдуть зливи з грозами. У Єгипті знайшли 13 поховань, яким понад 2,5 тисячі років. Як повідомляють місцеві видання, їх виявили у пустельному некрополі Саккара на глибині 12 метрів. За словами археологів, унікальність знахідки у тому, що саркофаги залишилися недоторканними і протягом тисячоліть на дереві навіть зберіглись деякі фарби. Карантин, намальовані пензлом у картини, намальовані пензлем у зубах. 24-річний Максим Калінчук з Житомира вже 5,5 років прикутий до інвалідного візка через травму. Частково рухати може лише правою рукою, але це не завадило йому навчитися малювати і закохати у свою творчість сотні людей. Історія, яка надихає, у сюжеті Анастасії Старовойт. Його роботи сколихнули інтернет. Користувачі масово діляться враженнями від картин Максима, виставляють відео на своїх сторінках і залишають під його постами подекуди понад 1000 коментарів. Це гідне величезної поваги, ви неабиякий молодець. Захоплююся вашими роботами, дай Боже вам здоров'я, ви молодчина. Талант не купиш, це дає Бог, а у вас талант. Натхнення вам, роботи розкішні. Кожен читає, ну, знаєте, це змушує жити. І ти розумієш ці моменти, що ти, напевно, робиш щось так, як потрібно. До інвалідного візка Максима прикував нещасний випадок. 5,5 років тому він працював у розважальному комплексі оператором. У той злощасний день показував дітям, як стрибати на батуті. При невдалому стрибку подвійне сальто вперед. Я впав таку в поролонову яму, а поролон роз'їхався. І внаслідок цього я зламав 4-й шийний хребець. Лікарі сказали, що взагалі... Те, що ти маєш спочатку, те, що ти залишився живий, це для тебе вже, як би сказати, велике досягнення. Під час чергової реабілітації Трускавці Максим уперше спробував малювати. Там була дівчина, одна аніматор. Вона малювала з дітьми, там з дітьми займалась. І вона каже, хто хоче помалювати. А я взагалі нерухомий тоді був, зараз хоч частково правою рукою можеш рухати. Вона мені пензлик всунула в зуби, каже, малюй. Відтоді хлопець створив близько 20 робіт. Має лише фотографії, картини, адже майже всі продав, щоб оплачувати власну реабілітацію. Над кожним з полотен працював від 2 тижнів до місяця. Найважче вдається – це портрет. Це взагалі дуже… Кожен портрет, який би не був, це складно. Одна невдала лінія – це інша людина. Наразі юний митець чекає закінчення карантину, щоб мати змогу провести майстер-клас для всіх охочих і своїм прикладом довести, що зневірюватися в житті не варто. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Американська кіноакадемія представила нові стандарти, за якими стрічки зможуть потрапити до номінації на Оскар в категорії «Найкращий фільм». Серед них один з головних критеріїв картини або
Герой має бути, або герой другого плану має бути темношкірим, азіатом, латиноамериканцем, арабом чи євреєм, або належати до іншої етнічної групи. Третину акторів повинні складати жінки, члени ЛГБТ-спільноти або люди з інвалідністю. А головна тема стрічки – зачіпати расові та гендерні питання або проблеми громадян із особливими потребами. Нововведення набуде чинності за 4 роки. Щоб дістати гарні шанси на перемогу, фільм має відповідати щонайменше 2 з наведених критеріїв. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.